У Чернівцях військовий побив свого колишнього підлеглого. Сталося це на прохідній військової частини, куди останній прийшов по довідку для служби зайнятості. Потерпілий разом із своїм кривдником воювали у зоні АТО, тож про причини такої агресії тільки здогадуються. Командування частини усе заперечує. Рядові бійці, що стали свідками конфлікту, кажуть, що агресивний старшина вже неодноразово піднімав руку на своїх підлеглих. Зараз почуваєш? Ну, дуже боляче розмовляти, не можу ні їсти, ні пити стробочку. Його дієта тепер тільки вода та сік. 23-річний десантник Микола Гуцкал звільнився із Збройних сил тиждень тому за станом здоров'я. Його контузило під час боїв за Луганський аеропорт. Та ще однієї травми, каже, зазнав від старшини своєї ж роти, коли прийшов у військову частину по довідку із бухгалтерії. Хто що я тут робив, якщо я звільнився? Сказав, що я чекаю на довідку. Він сказав, що якщо я не вийду, він зламає мені стульчик на спині. Це ротний сказав. А я сказав, що немає за що це робити, тому що він нічого не робить поганого. І на що старшина мене вдарив у село, я усвідомився. Причину агресії від колишнього товариша, з яким разом були на сході, Микола Гуцкал так і не зрозумів. У нього попереду тепер декілька місяців лікування. Подвійний перелом нижньої щелепи, це ментальний з правої сторони та суглобова паростка з лівої сторони. Були травми голови, так само там струс головного мозку під питанням. Свідками конфлікту стало близько десятка військових. Ті, хто тоді чергував на КПП, обурені не стільки рукоприкладством старшини, скільки бездіяльністю командира роти, який також був присутній під час конфлікту. Стоїть командир роти, товариша сержанта. Перед ним його бивший починений. І бачачи, що ця ситуація нагнітається, він ніяких заходів проти утримання, та як офіцер він мав би затримати, доповісти. Командування військової частини, де стався інцидент, від коментарів журналістам відмовилося. Так само і потерпілого у лікарні ніхто із вже колишнього керівництва не відвідав і дотепер. Виконувач обов'язків командира військової частини у телефонній розмові взагалі заперечив факт побиття колишнього підлеглого. Звання змінено на території воєнської частини доповнено. Ні, не можу нічого коментувати. Тим часом у військовій прокуратурі розпочали кримінальне провадження за фактом побиття. Причину з'ясовують, як і те, чому не втрутився командир роти. Це не було пов'язано з проходженням військової служби. Це конфлікт виник фактично миттєво на території КПП і... От він переріс в таку бійку. Діям командування теж буде надана правова оцінка. Старшину ж, якого звинувачують рукоприкласти, від службових обов'язків поки що не усунули. У прокуратурі обіцяють найближчим часом оголосити йому повідомлення про підозру та обрати запобіжний захід. Олег Тудан, Олександр Губін, Буковина, Спецкор 2+2.